Олег, от я дивлюсь, хотіла трошки про творчість питати, тому що я дивлюся от, ці нові ролики, там, де є наші артисти, там, де є наші вояки. І я бачу, що виникає якась нова естетика, там, я не знаю, в музиці, в піснях, в тому, як це доносити. Є в тебе таке відчуття, що виникає якась, ну, щось нове на сцені? Ну, знаєш, в нас завжди так чомусь було, ну, це імперські розклади, я розумію, чому. Це просто так склалося, воно, імперський розклад, коли нашу українську культуру завжди ставили, знаєш, там, на задворки. Ну, типу, знаєш, це ж, ну, приліплювали виключно сільську естетику, розумієш? Ну, це воно все робилося, я впевнений, що робилося спеціально. Але, по суті, ми вже, знаєш, нація, яка зі своїм гонором, знаєш, вона, мені здається, вже домовилася. Ми вже усвідомили, що ми, хто ми, а тепер просто те, що зараз відбувається, це відбувається доказ, ти, знаєш, відвоювання, тобто слово, силою слово. Тому що, ну, розумієш, з дебілим тільки от, ну, отак от і можна спілкуватися, розумієш? Коли тобто, знаєш, проти лома треба лом. Розумієш, або щось потужніше, розумієш, або ствол. Тому от, якщо нам розказують, що ми зараз зломом, і ви будете все робити, що ми вам скажемо, так ми достаємо свій і говоримо «ні». Але «ні». Розумієш, і зараз йде процес доказу. Тому що, розумієш, це ж імперські штуки. І просто реально їх треба реально відпиздити, по-іншому ніяк. Ні, ну є ж, знаєш, ще Фрейд говорив, що є такі люди, яких там із звірини можна тільки пльотку на мозку робити. Я думаю, що це буде. А Росія в цьому вигляді, в якому вона є, її просто потрібно знищити, ти вважаєш? Ну, вони, знаєш, вони самі себе знищують вже зараз. І це, ну, мені здається, воно вже на поверхні лежить. Скільки часу пройде, ми відстоюємо своє. Але так, на мені здається, що така карма в них, і так зірки, і така планіда, що, знаєш, ми просто, захищаючи своє, відстоюючи свою землю, ми просто показуємо їхню суть всьому світу. А вони, насправді, розумієш, вони самі себе і з'їдять. Вони зараз вже починають це робити. І просто нам треба своє робити, а вони самі себе з'їдять, самі себе знищать. Ми просто трохи ще допоможемо. Я постійно читаю про це, що російський паспорт в Європі зараз – це пропуск в нікуди. В готелі не селять, в таксі не хочуть саджати, в кав'ярні не пускають. І... Давно пора. Да, і постійно вони відчувають от таку зростаючу ворожість до них. І... мені здається, що вони так і не зрозуміли нічого. За виключенням якихось, ну, дуже окремих людей, вони нічого не зрозуміли. Вони, знаєш, а нас за що називається? Саме тому, так. Саме тому, знаєш, якщо це так відбудеться по всьому світу, це буде просто, ну, це знову ж таки може бути їм додатковий шанс включити якісь звільнення, якщо вони ще є. Але якщо ж ти ж розумієш, ми ж всі, там, ну, ті, хто подорожували по світу, ми ж всі стикалися з однією тією ж самою проблемою, коли наші північні сусіди, де вони не знаходилися по світу, в будь-якій країні, вони реально сруть всюди, навіть якщо там живуть, але все одно прославляють матушку Росію. Тобто, розумієш, де б русський не жив, знаєш, у Франції, він все одно буде тут говорити говно, а от ми... сіла. В Америці, розумієш, Брайтон Біч тільки тим і живе. І це ж взагалі, ну прикинь, ну, для мене це філософський якийсь нонсенс. Розумієш? Навіть емігранти російські, котрі виїжджають за кращим життям кудись там в Америку, сидячи там, поливають брудом Америку і говорять, от Росія-матушка, це добре і це красиво, це молодці. Розумієш? Ну як це в голові вкладається? Ну знаєш, а Європа – це погано і прокляті американці, але вони всі ходять з айфонами, їздять на мерседесах, да. І користуються абсолютно всіми надбаннями європейських цінностей. Да. І от якщо зараз підніметься хвиля, коли росіян зі всього світу повернуть назад в Росію, тому що вони любили Росію-матушку в Росії, а не десь там, знаєш, на Брайтон-Біч. Оце буде головний урок для кожного з них. І я реально мрію, що це почне відбуватися.